ніколи не ведіться на мотиваційні відео. Знаєте, в яких дуже багато емоцій, напружена музика і особливо якісь, ну, супервисокі ідеали. І вас надихають на неймовірні досягнення в житті. Знаєте, король завжди один, всі інші прислуга. Виграє у лотерею завжди хтось один, ну, два, три, всі інші втрачають. Ну, шанси на те, що ви станете аж супер-супер-супер успішним, мінімальні. Але мотиваційні такі відео, вони заряджають вас викладатися на не 100% ваших можливостей, а на 1000000% ваших можливостей. 1000000% ви викладаєтеся, ви вкладаєте серце, душу, всю енергію, всі сили, весь час. А потім цим користується хтось, хто успішний. Для кого це потрібно? Щоб народ був мотивований працювати як скажені, як шалені. Вмійте просто жити. Мати час на роботу, мати час на дозвілля, на розваги, на хобі, на відпочинок і на нічого не роблення. Не знаю, як правильно я сказав чи ні. Будь ласка, не замотивовуйте себе аж до того, що ви втрачатимете всі сили заради чогось, якоїсь ідеї, яку ніколи не досягнете.